У спорткомплексі міста Кам'янське пройшов обласний чемпіонат з тхеквондо. Його учасниками стали бійці з 5 міст Дніпропетровщини. Сьогодні я маю честь відкрити перший в цьому році чемпіонат області по тхеквондо. Сьогодні ми привітаємо на цих соревнованнях учасників із 5 городів нашої області, 276 спортсменів. І це буде хороший задел для чемпіонату України, який буде проходити в марті місяці. Кам'янське на змаганнях представили спортсмени міської федерації тхеквондо та вихованці першої, третьої та четвертої спортивних шкіл. Ці соревнования значимі для нас, тому що на них буде сформована збірна команда по всім возрастам. І ця команда прийме участь в чемпіонаті України, який пройде в марті місяці в місті Харкові. Переможцями першого в цьому році чемпіонату стали дніпровські спортсмени. Срібло та бронзу відповідно поділили дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 і спортшкола номер 3 Кам'янського. Соревнования проходять на вищому рівні, все нравится. Хороший старт перед чемпіонатами України. Хочу поблагодарити всіх, хто мене підтримував, близьких, рідних, тренерів моїх, Свіжевського Євгенія Петровича і Свіжевську Юлію Петровну. І ще хочу поблагодарити городського голову Білоусу Андрія Леонідовича. Ці обласні змагання стали відбірковим етапом у формуванні команди для участі в чемпіонаті України з тхеквондо. Він пройде у березні. Світлана Буряченко, Альона Вєтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».